А ось така посуда, як у мене, як я вже казала. Ось у мене такі 4 миски. Ціна їх 9,49 за 4 штуки. Гарні кольори. Так по-багатому виглядає. Знаєте, достойно. Тобто можете підібрати повністю і для супу, і для десертів, і для основного блюда. 4 штуки, 12 євро. Такий колір бежевий, дуже гарний теж виглядає. Рожевий. Ну, рожевий – це моя слабкість, але чомусь у них тут рожевого невеликий вибір, лише довгі і такі здорові для основного блюда. Для еспресо цілий набір. Так, тільки теж не розумію, що скільки. Чи одне, одна, ага, 2,99, ось. Одне горняточко маленьке для еспресо, 2,99, а тарілочка, цікаво, окремо має платити, ще як. Тут набори за 15 євро. Ось цих чашечок я зняла. Навіть стаканчики, я би сказала. Для еспресо чорні. 9 євро набір, мабуть. Тільки не бачу, де цей набір. Маленький ще є для еспресо. А не в Україні лишився набір гарний. Знімлю вам зверху, як вони їх розставили, бачите? Так, горнятка. Зараз дійдемо до горняток. Теж 3,79 за штуку. Таке собі горнятко. Дуже велике, широке. Це високе, можна робити капучино, лате. Не капучино, а лате. І коктейльчики якісь 2 євро, один стакан. Це прозорі, дуже незручно тримати, здорова, некомфортно, 4 євро. Кришечки навіть, кришечки до чашечок можна придбати окремо. Заварничок 10 євро. Заварничок для чаю. Ну, теж не виглядає він багато. Трошки менше. Тільки я не бачу його ціну. Коли не можете знайти ціну на товар, шукайте окремо товар. Він завжди в бірку. Ага, це 9 євро. А великий, як я вже сказала, 10 або 12. Треба читати. Геть маленький 9 євро. По якості жахливо виглядає. Просто такий ширпотреб. Ну, кому що, кому як подобається. Ну, я буду йти вже на вихід, бо вже немає сили говорити, знімати. Тут можна ходити дуже довго. Чайнички, заварнички, 12 євро. Ну, дешевше можна їх купити однозначно. Не знаю, я загубилась, не можу знайти відділ, де саме посуда. Ще пару відділів пройду, пошукаю. Ось такі полиці пропонують на колесиках. 39 євро. Ну, що? Сказати, що вона містка, я би не сказала. 2,99 такі баночки. От уже пропонують теж кухню як оформити. У них можна навіть техніку купити. І варочну поверхню, і духовку, мікрохвильові печі. Ось такі от дизайни. Ну, сито дешевше, ніж я купляла. 3 євро, я трошки більше вроді взяла за 5 чи 6. Да, бо тут дешевше воно. Холодильничок такий маленький, столик, стільчики, от стільчик 20 євро, теж так убого виглядає. І так, горнята до тої всієї посуди, що там була. Євро 79, одне горнятко. Коричневе, бірюзове, вони всі різної форми. Коричневе більше зручне, це синє. Зелені, зелені дуже гарно виглядають оливкові. Тримати теж не дуже зручно, але красиво. Бежеве оливо шампань. Далі всяка посуда теж іде, всякі прибамбаси, сито для чаю розсипного. 99 центів. Якесь модне сито. Якось набирається, туди дві штуки їх тут. Воно таке непонятне. Пластикове барахло. 1 євро. Мійка. Я щось за 30 центів купила. Так, це якісь, не знаю, знають, що це, 4 євро. Дуже, хто знає, для чого воно. Вон якась інструкція. Ковбасу пропускати? Чи одівати, чи ковбасу начиняти з допомогою цієї штуки? Хто знає, що це таке, теж напишіть в коментарях, для чого воно використовується. Прихваточки або підставочки для гарячого. Бачите, навіть пристає до каструлі. Скільки коштує, скільки
вартує таке. Щось не бачу ціни. Не можу зрозуміти. Ну, ага, ось прикладки просто. 3,99 як рукавички. А ось вона. Щось не зрозуміло. Ага, ось 7 євро. Ну і далі баняки. Здорові баняки по 30 євро. Для борщу якраз. Одна 10 літрів, напевно, не 5 літрів в ньому. Так, 10 літрів. То на сім'ю з 6-7 чоловік, мабуть. Такі судочки ще є. Великий набір, бачите? Дуже великий. За 5 євро. Скільки? Рохеліне зелений, так. Але скільки штук, я так і не зрозумів. 17 штук. Тобто кришки і самі кориці туди входять у рахунок. Мені так багато не потрібно. Дивіться, тут і малесенькі, і довгі, і квадратні, які хочете. Мені так багато точно не потрібно. Ще такі міні-міні. Ножі. 20 євро, самий дорогий за штуку. 15, 13, 3 штуки. Пішло вже 10, 9, 12. Так, 5 євро, якісь незрозумілі ніж. Ну, тут вони всі виставили теж ще. Кріпляться на магніт. Дуже мені подобаються ці підставочки для сушки посуди. Ось, їх можна прати і сушити на батареї. Ну і прикольно, що рушник не мокрий, не протікає, бо деколи сушимо посуду, ставимо на рушник, аж все мокре. От я її візьму, бо минулий раз Лена мала мені взяти, ну знову ж таки, я не знаю, де Лена ділась, не говорить зі мною, 2,49. Є от чорні і сірі, по 2,49. Потім вдома покажу, як розкладу, як вона стоїть. Далі сушки для посуди, для ложек. Так, скільки в нас тут? Мейє Мадалайм Хінт. Хінт то знижка. Мейє наш. Хоч не знаю, 2,49 чи що. Різні заглушки, розетки, заглушки на тумбочки, на вікна. Це я навіть не розумію, на двері. Так, на двері, мабуть. Кут, щоб не вдарятися. Такі заглушечки пластикові. І такі, ці м'якші, красивіші. Коштують вони 3 євро. 4,99 на двері. Коротше, в середньому 5-7 євро, 7 євро на вікно. Така заглушка. Так, заглушки на тумбочки 5 євро. Ну і в розетки. У нас, напевно, в Україні на кожному кроці теж такі є, по 3 євро. А ось, до речі, набір пластикових судочків. 3 штуки. Все пластикове. Зараз ціну подивимось. О, 59 центів. Візьму, напевно, ці судочки. Які незрозуміло. Що за євро 29? Якісь міні, може це міні 59 центів, а ці євро 29. Хоча ціна вниз указує. 70 мл сініне. Ні, сініне це ось це. А тут у нас колани. Да, колани це жовтий. Ось цей. От я такий візьму. Терочки різні. 3,49. І далі ложечки. Топкачки для картоплі. 6 євро така топкачка. Щипчики одні 6 євро. Тут мажорні йдуть. Хоча з вигляду теж такий ширпотреб. Не дуже дороге, я би сказала, з виглядом. Так, відбивачка для м'яса 5 євро. Бо я все дивлюсь теж на молоток і думаю, чи треба мені, але я ще ні разу відбивні не робила. Напевно, не треба. Це щось про цей промивати, посівати, я забула для цього. Воно 10 євро. Блін, не пам'ятаю. Може ви згадаєте, що то таке? Напишіть Віталіку в коментарях. Чеснокодавка 8 євро. Ну, народ, ну реально, ну дуже дорогі ціни. Ну подешевше можна тут все взяти порівняно з іншими магазинами. Відкривачка 5 євро. Мабуть, одноразово, бо теж виглядає так собі. Чистилка для картоплі, для овочів 5 євро. Інша чистилка 4 євро. Просто видно, що воно зовсім не якісне, ну, але треба пробувати, може й буде добре. Чесна додавка, трошки дешевше, 5 євро. Штейкорець, теж по якості не дуже. 3 євро.
йду і чую запах свічок, повертаюся, і тут, звичайно, що свічки, 3,79, 30 штук вроді би. Колись, я пам'ятаю, тільки Ікея відкрилась в Україні, і ми поїхали в неї з Віталічком, і я купила 100 свічок за 120 гривень, ну, таких маленьких, просто їх не ароматизовані, а звичайні, я їх зараз використовую в себе, до сих пір в Естонії забрала з України, бо якраз перед війною я їх купила. Я просто люблю свічки запалювати просто в підсвічник без запаху або в аромалампу. Я капаю свої всякі масла заспокійливі. Меліса, м'ята, апельсин купила останній раз. Такі три свічки, 7,49. Я вважаю, що це дорого. В Flying Tiger така свічка була 2 євро, одна штука, а то й півтори. Дивіться, те, що я хотіла, 100 штук. Такі, як я брала в Україні. Оце я їх теж, мабуть, зараз собі візьму. Але давайте пошукаємо ціну. Значить, 100 штук, 5,99, 6 євро. Так, чи це ця каструля 6 євро? Ні, є 50 штук за 3 євро. Так, все-таки, значить, це ціна за свічки. Звичайні, 5 штук, 50 штук 3 євро, 100 штук. 6 євро. Зараз я звірю точно вартість, і, можливо, ще візьму свічки, але не 100 штук, а 50, а може почекаю, поки в джуску будуть знижки, просто вже ночі стають довші, вже я їх буду рідко палити. Якщо вийде, знімлю вам ще ціни Flying Tiger в Pepco. 3,79, так, за 30 штук. Ну, підсвічнички, до речі. Симпатично виглядають, 4 штучки. Євро 49. Круто, можна взяти на подарунок. У мене зустріч з Бекі, з моєю британською подругою. Я якраз думала, що взяти її до Дня Валентина, до 8 березня. Я думаю, що буде чудовий подарунок. Раз, два, три, чотири, п'ять навіть, так? Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять штук за євро 49. Бомба. Перший раз я так потрапила, що воно стільки дешево. Це я подарую Бекі, бо ми зустрічаємось після Дня Валентина завтра. А потім на 8 березня, мабуть, не зустрінемось, то буде їй такий презентик невеличкий. Свічки не буду брати, свічки дуже дорогі, тому що я не знаю, чи вона любить ароматизовані, чи звичайні. Ні, свічки, чи ні, чи далі ваніль. Ні, далі якийсь запах ванілі, щось таке. От дивіться, які підсвічники ще. У мене руки вже зайняті, нема куди ставити те, що я набрала. 5,49, жахливо виглядає пластик, видобуче скло. От такі от якісь кам'яні рози, 4,49. Дуже, не дуже. Так собі. Є, звичайно, свічки на батарейках різні. Ну, наприклад, 5 євро за таку свічечку одну. Цілі набори великі, типу як лампи, 28 євро. Ну, такі як джузку, будиночки, 6 євро. Навіть не знаю, як я вийду звідси. Ну, заблукала. Євро 99 вішалки пластику, не? 10 штук. Отака вона велика. Що втомлюєшся, блукаєш. Так, як я і сказала, я взяла підставочку для телефону. Чекайте, що вона заглушила камеру. Судочки я взяла, жовті пластикові, і підставку для сушки посуди, таку тряпчану. Так, я заблукала до відділу освітлення, але стрілочки показують мені, що треба йти на вихід туди. Це вже для ванної є всякі засоби. Мильничка. Теж мило, як сюди покладеш, буде протікати повністю. 4 євро. Якось, знаєте, гарно, але типа непрактично, як на мене, стаканчик. 5 євро. Мильниця для рідкого мила. 8 євро. Ну, можете порахувати, скільки вам набору дійдеться. І отакі різні. 4,99. Це скляний. Скляна баночка. Теж різних кольорів. Чорна, беж. Ну, можна вже тебе. Ну, це якось гарніше, звісно, виглядає. Я люблю більше скляне, а не пластик. Така мильничка, 2,49. Хочеться вам все показати, але це нереально. Це треба, напевно, вчитися стільки говорити довго і багато. 149 євро килим. 65 євро. 179. Такий. І теж купа килимів. До вибору, до кольору. Круглі, квадратні, турецькі, сучасні, великі, маленькі. Кашка, це я називаю кашкою. Здоровений 170, 129, на цей нема ціни. І отут теж такі пудрові. Здоровений 129, 179, чомусь на маленькі не повісилися. Там ще відділ був світло, всякі лампи, люстри,
торшер, подушка 6 євро одна, ну, дуже якість. Чуть прикріплю сюди, якість не дуже хороша. Я подушечку купляла в Джуску, я вам показувала відео, 2,50, тут 6 євро. Тканина жахливо виглядає дешево, і пошити теж дуже дешево. Ну, такі трохи дешевше, просто, а, дешевше, не дорожче, 7 євро. Теж там було 7,50 подіби. Ну, коротше, дуже багато різних подушечок. Моя думка лишається такою, як і було. Мені подобається більше Джуск. Тюль. Навіть тюль можна тут придбати. Така, знаєте, теж 90-ті роки нагадує реально. По узору, по структурі. 13 євро. Ну, тут теж тюлі, штори. Я не буду вже все обходити, бо немає сили вам показувати. Тут треба 2 дні провести, щоб все вам зняти і все показати. А то й 3. Одна подушка 15 євро. Так, це в ванну. Я ніби попала, потрапила. Зеркало. 40 євро. Збільшує в 3 рази. І одинарний. Але за що 40 євро? Ага, за те, що підсвітка є. Йо-моє. Тільки щось підсвітка не працює. Ну, тут показують, як можна задекорувати. Рушнички, тумбочки, душ-кабіна. Ви можете тут придбати і крани, змішувачі, унітази, все, все повністю. Корзина для брудної білизни теж так виглядає дешево, 45 євро. Тумба і умивальник, зараз вам скажу приблизно ціни. 180 і 290. Як зрозуміти, що скільки коштує, я не знаю. Ну, тут, звичайно, що все окремо треба платити. О, тортик бутафорний. І кухня. Приклад, як можна зробити. Ну, і тут уже каси, я йду прямо до кас. Ще по дорозі різні пуфіки ледені. 78 євро. І такий. 58. Ну, щось дуже дорого. Такі невеличкі і така ціна. Ну, тут ще прикольні штуки, я їх минулий раз бачила. Така дощечка, можна використовувати як дощечка, як кришечка для таких полиць, бачите. Полиця це 50 євро і дощечка 10 євро, 60 все разом. Ну, ще дитячі товари теж виставляють. Все в перемішку, знаєте, хто ще не встиг щось взяти, щоб ще люди взяли. Рахівниця 13 євро. Тут у нас такі полиці, які розкладаються, і їх можна потім ось так виставляти вже в самі полиці в кухні. Тож, для чого робити такі меблі, де не вистачає полиці? Типа, беріть, докуповуйте самі за свої гроші. От один такий ярус – 3,99, 5,99. Тобто, якщо ви хочете отак скомбінувати, 6,4-10 євро ще доплатіть. От вони тут різного розміру. Отакі є штучки. Теж вішати можна. Намальовано просто, що можна вішати, але ручки я не бачу. А, всередині ось тут. Чорні, бірюзові. Куди його ставити, де його пхати? Не знаю, якось воно все незручно. Дуже мені подобаються такі теж з такими кришечками. Добре, плотно прикривають, але вони коштують 9 євро. Скільки штук? 3 штуки. Це пластик. Такі набори. Є окремо просто за кришку 3,50 можна заплатити. Тобто тут можна комбінувати, як хочете. Хочете берете ось круглий судочок, так, без кришки. Хочете таку кришку, вона коштує 2 євро. А судочок теж 2 євро, виходить 4 за набір. Хочете таку кришку берете. Зараз подивимося, скільки вона коштує. Ось, по євро такі кришечки. Тобто можна комбінувати посуду, як вам подобається. Можна таку за 3 євро дерев'яну. Вона теж підійде до тої круглої. Так, це вже мажорніші чашечки. 3 євро за штуку. Чашечки, не люблю казати горнята. Але не знаю, чи всі знають це слово, бо це Західної України. Горнятко, ми так говорили, баняки, пательні, це теж все з Західної України. Але вже давно не використовувала ці слова. Ось ця гарно виглядає, звісно, з такою крапочкою. 3,49. Але незручне теж. Я люблю оцінювати горнята по зручності, коли ти береш в руку, наскільки зручно тримати. Плюс воно велике, широке.
Я вам покажу дома, яке в мене є горнятко, з якого люблять пити всі гості, які приходять. Ну, з нього чай все саме смачне. Вже перепробували всі, які мали. Так, 2,49 чорний. Ось з візерунками. Дивіться, два горнятка гламурних, 10 євро для чаю. Ну, пів літри в одному горнятку. Так ось, про ті горнята, які в мене вдома, всі люблять з них пити, бо дуже смачно з нього п'ється. О, такі теж в Джуску є столики. В нього можна всередину щось поскидувати, якісь подушечки, чи що вам подобається. 28 євро, майже 30, білий. Бачите, LED можна туди закинути. Такі столики ще є, двох кольорів. Трьох. Коричневий, бежевий, білий і темно-коричневий. 9 євро і 60. Бачите, теж складаються мені. Тут щось за 29 євро. Давайте глянемо, що тут 30 євро. Непонятно, що це. Якась тумба чи що. Ця кімната мені дуже сподобалась. Це кімната для творчості. Так, заодно вам курточку свою покажу, світловідбиваючу. Коли на вулиці темно і я буду йти, то буде дуже відбиватися і машина мене побачить здалеку. Тут в Естонії прийнято носити світловідбивачі. У нас на кожній сумці якогось характеру отакі от світловідбивачі. Так ось кімнатка. Тут всякі полиці, картинки, така творча кімната для тих, хто займається якимось рукоділлям, там, чи вишиванням, чи, я не знаю, малюванням, ну, що завгодно. Стіл такий вони поставили сюди, який регулюється по висоті. Зараз дуже модні такі столи. Так, це скатертина 79 центів, чи прищепка? Прищепка 79 центів. О, тут всякі такі годиннички. Ось, знайшла ціну, 2,49. Таке собі теж. Вже під низ треба підставку. А зараз підставку знайдете, вона буде 10 євро коштувати, щоб під низ поставити. Ну, я такі різні теж мажорні, по 10 євро. Підставки для сушки, посуди. 2,99 дерев'яні. Такі якісь. Не знаю. А, кухня, кстати. Це мені більше не сподобається. Сюди можна поставити різну замиття посуди, а сюди губку покласти. Ну, але теж знову ж таки знизу буде все протікати. Ось вони показують ось так. Розділене. А, ну так, да, там розділене посередині. Я, мабуть, тут проходила вже, бо мені оце ліжко дуже знайоме. Або може просто минулий раз я проходила. І, до речі, якщо ви заблукали, йдіть по стрілочкам. Стрілочки вас виведуть. Так, я вже прийшла до виходу, мені ще подзвонили, треба було поговорити з людиною. Бачите, тут поділено по рядам, і в кожному ряді теж є номер товару. Тобто, якщо ви меблі би хотіли, то ви туди заходите і шукаєте вже свій номер товару. Тут теж стоїть трошки товару, ось тут. І ще, коли йдете, можна ще щось подивитись, якісь стільчики розкладні. Вон, стільчик 9 євро, дуже дешево, прикольно. Ось стільчики для вулиці саме, я би сказала, по 15 євро. Тому що там ззаду мене лишилась секція вулична, всякі лавочки, ці диванчики для вулиці, дерев'яні такі підставки, коли треба вилізти на верхній полиці в кухні.